День Конституції. Одна з найважливіших історичних і суспільно-політичних дат новітній історії Незалежної України. Конституція – це звіт законів. Головний документ, який легітимізує державу, визначає її статус, територію, кордони, узаконює державний устрій, форму, структуру і організацію влади, права і свободи громадян, гарантує суверенітет і цілісність держави. Передісторія прийняття основного закону знакова кількома періодами. Першим конституційним актом вважається «Руська правда» Ярослава Мудрого, 11 століття. Документом узаконено тогочасні правові та соціальні відносини в Київській Русі. Унікальним історичним документом постала концепція гетьмана війська Запорізького Пилипа Орлика, пакти і конституції законів і вольностей війська Запорозького, прийнята 5 квітня 1710 року. Договір гетьмана з народом відповідав державотворчим актам країн Західної Європи. На прохання уряду Західноукраїнської Народної Республіки в екзилі Станіслав Дністрянський підготував у 1920 році новий проєкт Конституції ЗУНР. Повноцінний юридичний документ відповідав політико-правовому становищу, яке склалося в Європі після Першої світової війни. Конституцією Західноукраїнська Народна Республіка проголошувалася суверенною, демократичною державою, парламентсько-президентською республікою з чітким поділом влади і з прогресивною виборчою системою. Громадяни держави наділялися широкими політичними правами і свободами. ЗУНР утверджувалася правовою державою з незалежною судовою владою. У Тернополі пошановано творця проєкту Конституції Західноукраїнської Народної Республіки Станіслава Дністрянського. В центрі міста, на вулиці родини Барвінських, 1, на стіні будинку, де він народився, у 1989 році встановлено меморіальну дошку. У співпраці Тернопільська обласна організація спілки юристів України та обласна організація спілки письменників України заснували премію імені Станіслава Дністрянського за активну громадянську позицію, громадську правозахисну та публіцистичну діяльність, наукові здобутки в галузі права і пропаганду правових знань. Також видатною постаттю в історії українських конституцій був і Михайло Грушевський, який від імені Конституційної комісії сформулював принципові засади основного закону. З нашим краєм він тісно пов'язаний родинними зв'язками та неодноразово бував тут, на Тернопіллі. Йому встановлені пам'ятні знаки в Скалаподільській та Борщеві. Усі матеріали – світлини, запрошення, програми, вітальні листівки, плакати, поштові марки, конверти, які відображають конституційний процес України за участю громадськості Тернопільщини, зберігаються у фондах Тернопільського обласного краєзнавчого музею. З нагоди відзначення Дня Конституції України у відділі міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки увазі читачів представлена книжкова виставка «Від Конституції Пилипа Орлика до Конституції Незалежної України». Вона знайомить з історичними передумовами прийняття основного закону України, простежує шлях, пройдений нашою державою, до прийняття нової Конституції України. Привертають увагу читачів книжки Вадима Гетьмана, як приймалась Конституція України. Пакти і Конституції Української козацької держави до 300-річчя укладення, а також десятитомне видання
«Україна. Антологія пам'яток державотворення 10-20 століть», видане київським видавництвом Соломії Павличко у 2008-2009 роках. Для онлайн-користувачів підготовлено та розміщено на сайті бібліотеки віртуальні виставки «Конституція України. Правовий оберіг держави», «Конституція України від гетьмана до президента», «Вікторину. Основний держави закон». На сторінці бібліотеки в соціальній мережі Facebook розміщено мультимедійну презентацію за матеріалами періодичних видань з історії написання Конституції України, в яку включено відеоролик про історичну подію «День прийняття Верховною Радою Конституції України». Із даних ресурсів можна дізнатись про історичні віхи національного законотворення та про правила, за якими живе наша країна. Конституція України – це компас держави і твого життя. Серед літератури, представленої у фонді Тернопільської обласної бібліотеки для молоді, розміщені цікаві факти про основний закон нашої держави. Писали українську конституцію аж цілих 6 років. З 1990 по 1996 рік. За цей період було запропоновано аж 15 проєктів Конституції України. Зокрема, Конгрес українських націоналістів пропонував проєкт закону, у якому Крим повинен був стати не автономною республікою, а 25-ю областю України. Найгостріші дискусії велися навколо питань про розподіл повноважень між гілками влади, державної символіки, приватної власності, а також статусу Республіки Крим, а особливо російської мови. Основний закон України було прийнято о 9:18 ранку, 28 червня 1996 року. За нього проголосували 315 народних депутатів при 300 необхідних. За кожну статтю народні депутати голосували окремо, тому Рада була змушена безперервно пропрацювати 24 години. Є Конституція. Такі були перші слова голови Верховної Ради Олександра Мороза. Після голосування парламентарі урочисто внесли до зали Верховної Ради України синьо-жовтий державний прапор. 28 червня – дата історичного голосування. Державне свято і офіційний вихідний в Україні – це єдине свято, яке записано в Конституції України. А весь чинний, основний закон України – складається із 15 розділів та 161 статті. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, визнавши її однією з найдемократичніших у світі. Конституція є невід'ємною складовою інавгурації президента України, який складає присягу на вірність народу, поклавши руку на Конституцію України та на пересопницьке Євангеліє. Український художник-графік Ігор Степанов створив найменший екземпляр Конституції України розміром 2x3 сантиметри. Міні-книга нараховує 160 сторінок і важить 15 грамів. Досягнення митця занесено до Національного реєстру рекордів України. А пройшовши вікторину на сайті Тернопільської обласної бібліотеки для молоді, ви зможете ще більше дізнатись про Конституцію України. Культурно-просвітницьким центром для підростаючого покоління області є Тернопільська обласна бібліотека для дітей, в стінах якої формується майбутня інтелектуальна еліта країни. Саме тому велику увагу тут приділяють патріотичному вихованню дітей. Щороку в бібліотеці проводяться заходи до Дня Конституції України, під час яких бібліотекарі в різних цікавих формах знайомлять читачів з основним державним законом України. Серед найбільш успішно проведених заходів – година спілкування «Конституція України в моєму житті», інформаційна година «Конституція моєї батьківщини»,
Виставка «Вікторина. Чи знаєте ви Конституцію України?» Книжково-ілюстративна виставка «Конституція України. Від козаків до сьогодення». Урочистість та значимість цього вседержавного свята підкреслює національний дрес-код у бібліотеці. Україна – сучасна держава, європейська, могутня, міцна. Конституцію – акт свободи, права, громадянство країни віта. Рідний прапор наш жовто-блакитний, кольорами царить, майорить. Конституція – кодекс вітчизни, надихає суспільство, повнить.